Дитячий садок номер 9 «Кобзарик» ввели в експлуатацію у 2019 році. Всього тут наразі навчається 410 дітей, а щодня його відвідує до 280 вихованців. В проєкті будівлі закладені окремі входи і виходи з 3 поверхів, розповідає директорка Ірина Королишина. Зараз ми знаходимося з вами на 1-му поверсі закладу дошкільної освіти. По праву і по ліву сторону розміщені групи дитячого садка молодші. В нас групи на 1-му поверсі. Всі двері у приміщення оснащені системою антипаніка. Тобто немає дверних замків, двері дуже легко відчиняються, і ми маємо можливість без перешкоди виходити з будь-яких дверей на вулицю. Для того, щоб спуститися в спеціально обладнане протирадіаційне укриття, всі діти з вихователями виходять на вулицю. На стінах підвалу зелені стрілки з напрямком руху до приміщень, де мають знаходитися діти. Завідуюча господарством Олена Панькова розповідає, за 6 годин після виникнення надзвичайної ситуації сюди мають знести ліжка, столи, білизну, теплий одяг та запаси їжі. Підвал обладнаний вбиральнями, водопостачанням, приміщеннями для розігріву їжі, вентиляторами для доступу повітря. Він розрахований на 300 осіб, з них 214 дітей і 86 дорослих. Медична сестра Руслана Цимбалюк говорить, підвал оснащений спеціальним приміщенням для медиків. В закладі заздалегідь спакована аптечка. Беремо аптечку першої медичної необхідності, головне заспокоїти всіх. Для дітей ми таке беремо перекис, зеленку, вату, спірт. Йод, таке, що ми для дітей можемо взяти. І заспокійливі для дорослих. В дитячому садку є 13 дітей з особливими освітніми потребами, каже директорка. У кожній групі є по дві дитини з особливими потребами із цих інклюзивних груп. За кожними дітьми закріплений асистент вихователя. Організовує своїх дітей, це 2-3 дитини максимум. Під час зборів дітей до протирадіаційного укриття керівництво закладу повідомить батьків. Кожну дитину з підвалу до батьків віддаватиме вихователь, в групі якого вона закріплена. Зі сховища працівники закладу не вийдуть, поки не переконаються, що всі діти в безпеці з батьками. Під час підготовки матеріалу до марафону ми зверталися в 6 дитячих садочків та шкіл Хмельницького, аби висвітлити, як діятимуть у разі виникнення надзвичайної ситуації, якщо в приміщенні є неповнолітні. На співпрацю з нами погодились лише новозбудовані дитячий садок «Кобзарик» та початкова школа номер 1 у мікрорайоні Озерна, яку в телевізійному сюжеті висвітлив мій колега Михайло Жила. Керівники решти навчальних закладів міста, до яких ми зверталися, продемонструвати, як діятимуть у разі виникнення надзвичайної ситуації, зокрема війни, відмовились. Пояснюють, показувати приміщення не готові. Виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська в телефонній розмові розповіла, новозбудовані заклади освіти у мікрорайоні Озерна – єдині в місті, де в проєкті будівель передбачені укриття. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.